На Миколаївщині 50-річний водій викрав дівчинку з її власного дому і заховав у виритій ним норі на аеродромі. Ввечері 1 березня до відділення поліції надійшло повідомлення про те, що близько 20:00 в одному з сіл Березнегувацької громади з дому раптово зникла 8-річна дівчинка. Рідні заявили, що викрадачем міг бути колишній співмешканець її бабусі. Правоохоронці обстежили усі будівлі та приміщення селища і його околиці, але знайшли дівчинку та викрадача за межами села у замаскованій схованці під землею. Кривдник не розповідає, чому викрав дівчинку, але описує, як він це зробив. Зайшов через бути. Вона спугалася, закричала. Закрив рот, сказав, будеш кричати, нас волки сожрут. Спугалася, перестала кричати. Дальше я понес ее на руках. Потом она попросилась идти сама. Я надел на нее свои носки, свои кроссовки. Кроссовки слетели, кроссовки я сам одел потом. Она шла в носках. Выкопал нору на аэродроме, замаскировал. Хотел вечером отвезти обратно. Вона сильно просила спати. Дитину поліцейські одразу забрали та відвезли до медичного закладу. Кривдника ж доставили до поліції, де слідчі затримали його. Нині з дівчинкою працюють психологи. У справі викрадача триває досудове розслідування.